Пасія – це богослужіння, яке прийшло до нас досить вже пізній час. В тому вигляді, як ми знаємо це богослужіння, воно сформувалося в кінці 19-го, початку 20-го століття. Це акафіст страстям Христовим. Це ті молитви, які нас вводять в тайну страждань Христа Спасителя. Саме про це говориться в кожному ікосі, в кожному кондасі акафіста страстям Господнім. Тому що, мабуть, з однієї сторони, Великий піст – це дійсно особливий подвиг критичного відношення до того, ким я є на цій землі. Але коли ми ставимо собі правильний діагноз, то ми розуміємо, що своїми силами спастись не можемо. Тому ми звертаємо увагу на животрящий хрест Господень, на ті страждання, які Господь поніс раді того, щоб кожен із нас мав надію на життя вічне. І тому ці страждання – це є епіцентром взагалі історії людства. І наше завдання, особливо Великий піст, це усвідомити і дати достойну славу Богові за ці великі діяння, страждання, милість, яка виходить від Христа Животворящого. Тому що ми знаємо, що дорога до Воскресіння лежить через Голгофу, і саме нам треба пройти через цю дорогу, цією дорогою. А звершується це богослужіння зазвичай саме ввечері, тому що богослужіння взагалі велике писано розписано, є богослужіння, які мають звершуватися ранком, богослужіння, які звершуються вечором. Частіше всього акафіст страстям Господнім з'єднується з вечірньою після вже завершення основних піснеспівів вечірні. Священники виходять в центр храму перед розп'яттям Христа Животворящого і звершується це от таке звісно торжественне, а з іншої сторони таке глибоке покаянне богослужіння, яке ми називаємо Пасією. Архієрею своєю кров'ю вшити во святою святих, очистимя от скверн плотских. Ісусе, связанный имея власть вязати и решити, разреши моє тяжкое прегрешение.